Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ми сила. Внаслідок російських ударів 23 листопада в Україні зникло основне електропостачання чотирьох атомних електростанцій, змусивши їх перейти в аварійний режим роботи. Через цю ситуацію у світі зростають побоювання, що постійні атаки Росії на українську енергосистему загрожують безпеці АЕС. Як пише The Guardian, найбільша в Європі Запорізька АЕС, яку російські війська захопили після початку повномасштабного вторгнення. Що в березні 2022 тисячі була вимкнена з мережі з вересня на тлі частих обстрілів території навколо неї? Три інші українські АЕС рівненська, південноукраїнська та хмельницька, не були прямими цілями останніх ракетних ударів Росії, але їхня безпека опинилася під загрозою. Повна та одночасна втрата зовнішніх джерел електроенергії для українських аес свідчить про те, що ситуація з ядерною безпекою в країні стає все більш хиткою, складною та потенційно небезпечною, сказав генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гросі. Своєю чергою президент НАЕК енергоатом Петро Котін зазначив, за всі 40 років роботи української атомної промисловості нічого подібного не було. Він підкреслив, що на тлі вибуху на Чорнобильській АЕС у 1986 році всі українські атомні електростанції оснащені декількома рівнями захисту, аби подібна катастрофа більше не повторилась. Під час атаки 23 листопада реактори негайно почали ізолюватися, а дизельні генератори почали працювати. Щоб забезпечити циркуляцію води через басейне охолодження, де зберігається відпрацьоване паливо. Однак повторні атаки на енергосистему України, які ймовірно знову призведуть до аварійних зупинок, створять навантаження на всі компоненти станцій – від ядра до парових турбін і генераторів, у результаті швидкого скорочення, а потім знову розширення при перезапуску. Головний інспектор з ядерної безпеки України Олег Коріков зазначив, що кожного разу, коли відбувалося аварійне відключення, ризики зростають в рази. Будь-яке використання систем СКРМ може стати причиною ДТП цей процес вимкнення збільшує ймовірність несправності обладнання або помилки персоналу, сказав Коріков. Відомо, що дизельні генератори можуть підтримувати охолодження та інші системи безпеки, але вони не виробляють достатньо енергії, щоб перезапустити електростанцію після того, як вся система електроенергії вимикається. Цей процес називається чорним пуском, і що довше триває відключення, то важчим він стає. Ситуацію ускладнює те, що зупинка ядерного реактора виробляє ізотоп ксенону в паливних стрижнях, який поглинає нейтрони, уповільнюючи поділ і ускладнюючи його відновлення. Тому зупинка та повторний запуск вимагають значних навичок з боку українського персоналу електростанцій, і тиск на них є значним, особливо на працівників ЗАЕС, які працюють під окупацією російських військових. Після того, як Росія оголосила, що ЗАЕС є частиною російської території і тому перебуває під наглядом Росатома, деякі експерти помітили у цій зміні ставлення ознаку того, що російські окупанти, можливо, мають намір відступити з ЗАЕС. президент НАЕК Енергоатом також додав, що другою ознакою того, що вони можуть розробляти плани на випадок виїзду, є систематичне мародерство. До зустрічі глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте ми сил.